Їх називають білими археологами та людьми, які прагнуть вивчати історію України. Близько півсотні пошуківців з різних міст з'їхалися до Криховичів, що на Прикарпатті, на першу спільну зустріч. Мета, кажуть вони, обмінятися досвідом та об'єднати зусилля заради успішних пошуків у майбутньому. Ось такий принцип роботи. Ось ці сигнали, це їх єдні сигнали, вони дуже часто бувають в цих простих приборах. Просто від дотику. Це Сергій. Доброшного він приїхав з Кам'янець-Подільська. Каже, цією азартною справою займається вже декілька років. За невеликий період йому вдалося мати у своїй колекції неабиякі знахідки. Це була зима, якось після Нового року. Я ходив по лісі, не було ніяких знахідок. Подібно до цього. Один ліс і інший ліс. Між ними, в мене на каналі навіть є відео там. І між ними було поле засіяне пшеницею. Мене дуже люди ще сварили, що я через цю пшеницю прийшов. Я просто думав, з лісу в ліс перейду по пшениці. І це чисто випадково, то ніяке не поселення, просто випадковість. Не хотіли вас хтось купити, можливо, для своєї колекції чи музею? Так, хотіли. У мене є... Скільки коштує, наприклад, така штука одна? Ну, у нас в Україні на Віоліті, якщо взяти аукціон Віоліті, здебільшого там продають. Таке 1,5-2-3 тисячі. Ну, це в залежності від стану. Для успіху пошуку потрібен якісний металодетектор та бажання вивчати історію того місця, де вестимеш пошук, розповідають чоловіки. Кажуть, більшість і не планували займатися такою археологією. До того моменту, коли металодетектор не подав сигналу про цікаву історичну знахідку. А далі полишити її ніхто не зможе. В середньовіччя щось загубили, космонетку, якусь щось це. Таке в основному знаходиться. Якщо хтось думає, що ми там статки маємо, все абсолютно ні. Це більші затрати. Що у вашій колекції? Нічого такого особливого. Недавно знайшов кельта, але взагалі, як то кажуть, він в такому ґрунті був, що там він не зберігся. Всі ці люди розповідають організатору, в першу чергу патріоти своєї держави. Вони хочуть знати більше, ніж про це пишуть в підручниках з історії та енциклопедіях. Розповідають, на землях Івано-Франківщини в свій час проживало не одне покоління загарбників різних імперій. Тому знахідок тут чимало. Аби обмінятися досвідом та познайомитися, і організували першу таку спільну зустріч пошуківців зі всієї України. Більших поціновувачів і людей, які люблять нашу історію, яка практично втрачена, і нашої землі, ніж, власне, пошуківці, годі й знайти. Чому? Бо, знаходячи щось, відшукуючи щось втрачене, ти торкаєшся того, що до цього часу немає можливості пізнати, бачити і торкнутися. Тому найбільша кількість, яку я зустрічав коли-небудь, патріотів України я знайшов, власне, серед цього братства. Надалі, обіцяють пошуківці, так звані зльоти будуть щорічними і відбуватимуться в різних містах України.